Тривожний ранок. Захід України сколихнув 4-бальний землетрус. Поштовхи відчули у 4 областях. Де був епіцентр і які наслідки? Жовта осінь. Україна від сьогодні живе за правилами посиленого карантину. Що і зі школами, кафе, спортзалами? І чи відчули люди зміни у транспорті? Супергерой на пенсії. З трибуни Генасамблеї Володимир Зеленський розкритикував ООН за кволість і закликав прокинутися. Що іще важливого, сказав президент. Деолігархізація у турборежимі. Верховна Рада зі скандалом ухвалила закон про олігархів. Що він передбачає? Чому опозиція називає його небезпечним? Рейс із пекла. Україна вивезла з Афганістану ще сотню людей. Як вдалося домовитися із талібами і хто саме на борту? У Києві 20-та, в ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. ООН – це супергерой на пенсії, якому варто прокинутися. Володимир Зеленський з трибуни на загальних дебатах у Генасамблеї виголосив емоційну промову. У ній розкритикував Організацію Об'єднаних Націй і закликав її оживити. Український президент у Нью-Йорку нагадав про загиблих і полонених на сході України та репресії в анексованому Криму, а від світової спільноти, мовляв, набридло чути лише глибоке занепокоєння. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко слухав виступ Зеленського і зібрав головні меседжі. Таких слів критики в ООН давно вже не чули. Ми хочемо оживити ООН. Може, для цього ООН має рухатись, бути мобільними, швидкими. Це було неочікувано і доволі сміливо. Зеленський сказав публічно те, про що всі давно вже говорять в кулуарах. Ми діємо не як лідери, а як політики. Якщо порахувати на всі ці в лапках, ми рішуче налаштовані, ми підтвердили спільну зацікавленість у подоланні, ми домовились суттєво посилити співпрацю, скільки ми витратили часу, паперу, енергії. Це була іронія, яку тут мало хто собі дозволяє. Сьогодні ООН як супергерой на пенсії, який забув, що він міг зробити. Він вважає себе обузою, слабким, кволим, непотрібним дідом, життя якого пройшло марно. Мені це нагадало, а може і дійсно так стояло завдання перед спічрайтерами, знаменитий виступ Грети Тунберг тут же в ООН під час Генеральної асамблеї. Пам'ятаєте, 2 роки тому всі цим у Фейсбуці ділилися. Але тоді про неефективність головних світових структур говорила нехай популярна, але дівчинка. Ну а зараз президент, та ще й під час високих дебатів. Звісно ж, у промові були не самі лише жарти, меседжі і про ковід, і про те, що вакцини треба розподіляти справедливо, і про Росію, яка роздає на Донбасі свої паспорти. І запрошення світових лідерів долучитися до Кримської платформи. Але запам'ятайте цей виступ насамперед критикою, до якої тут не звикли. А от зустрічю, яка закривала цей візит, стала розмова із Борисом Джонсоном, британським прем'єром і симпатиком України. І з ним обговорили, як наслідки Північного потоку. Зеленський назвав газогін геополітичною зброєю Росії, так і оборонне партнерство, зокрема, зміцнення флоту. І минулої ночі в Києві, це був вже ранок четверга, український борт номер 1 покинув нью-йоркський аеропорт Кеннеді. І з розмов у делегації та з емоцій самого Зеленського відчувалося, що переживши новини про обстріл машини свого першого помічника і давнього товариша, президент повертається до Києва зовсім з іншим настроєм і налаштованістю, ніж кілька днів тому прилетів сюди, до Нью-Йорка, на високі дебати. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». І нові подробиці у справі замаху на Сергія Шефіра. Поліція вже встановила, де переховувався стрілець під час нападу. Як повідомили у МВС, із місця злочину криміналісти забрали на експертизу зламані гілки і сміття. Також знайшли спеціальні набої угорського виробництва. Слідчі не відкидають, що у лісосмузі нападник міг залишити також зброю. Тож територію оперативники обшукують і сьогодні. У цьому переконалася і наша знімальна група. Також поліція вже опитала свідків, серед яких грибники і пасажири авто, що їхало за машиною Шефіра. Я нагадаю, що напередодні вранці біля села Лісники під Києвом невідомі з автомата обстріляли машину першого помічника президента Сергія Шефіра. Той не постраждав, однак із вогнепальними пораненнями до лікарні доправили його водія і вчора його прооперували.
Одним із можливих мотивів нападу на Шефіра називають боротьбу з олігархами. Принаймні, таку версію висунули у провладній партії. І сьогодні, переважно силами монобільшості, несподівано швидко скандальний законопроект про деолігархізацію ухвалили у другому читанні. Він має набути чинності через півроку після підписання президентом. А у тому, що Зеленський його підпише, немає сумнівів, бо сьогоднішнє голосування він вже назвав, я цитую, історичним шансом на побудову цивілізованих відносин між великим бізнесом і державою. Тож, як відбувалося голосування, і головне, кого тепер вважатимуть олігархом? Знає Анна Каменєва. Його критикували і хвалили, відправляли у Венеційську комісію. Через нього навіть посварилися члени президентської команди. Скандальний законопроект про олігархів сьогодні в порядку денному перший. Та не встигли відкрити засідання, як... оголосити перерву на 30 хвилин. Півгодини перетворилися на 2,5. Весь цей час голови фракції у кабінеті головуючого радилися, як саме розглядати цей документ. Йтимуть по поправках, а їх понад 1200, або ж голосуватимуть постатейно, без депутатських поправок. Саме на такій процедурі наполягала монобільшість. І начебто всі домовилися, що поправки деяких фракцій все-таки будуть. Утім, взявши ще один тайм-аут, слуги дали задню. Терпець урвався, як то кажуть, і сьогодні ми просто продемонструємо, що є інші законні процедури. Ряд фракцій опозиції відмовились від своїх правок з вимогою дати можливість виступити загальними ключовими положеннями, і це скорочує розгляд цього питання втричі. Якщо ми на це погодились, не може бути, вибачте, на слензі кидалово в залі, яке, на жаль, зараз відбувається. 226 парней і дівчат нових облич просто руйнують демократію, не даючи опозиції право представляти свої поправки до закону, дуже важливого закону. Є ціла низка рішень Конституційного суду, що порушення права законодавчої ініціативи ставить під сумнів конституційність ухвалення рішень. Та слуги вимагають поставити процедурне рішення на голосування, і головуючий ставить. За 217 рішення прийнято. Опозиційні фракції блокують трибуну. Колеги, ну це не шоу. Давайте займемо всі свої місця. Йдемо далі по процедурі. Та опозиція не розходиться і вимагає відсторонити головуючого Руслана Стефанчука від ведення засідання. Однак зала цього не підтримує. За 61 рішення не прийнято. Тож голосують за статті закону під вигуки опозиції. Геть диктатуру! Геть диктатуру! Буквально півгодини і фінальне голосування. За 279 рішення прийнято. Закон запрацює лише через півроку. Мовляв, треба час, аби створити реєстр та прописати підзаконні акти. То хто такий олігарх? Той, хто відповідає трьом із чотирьох критеріїв, бере участь у політичному житті, має власне медіа або може впливати на ЗМІ, володіє компанією-монополістом, а ще має активів на понад 2 мільярди гривень. Рахуватиме олігархів Рада нацбезпеки і оборони. Орган, який визначений Конституцією консультативно-дорадчий, який формується виключно президентом, виключно з людей, які підлеглі президенту, а відповідно будуть ухвалювати ті рішення, які їм будуть нав'язуватись. Як наслідок, це може призвести до диктатури. Буде додатковий реєстр олігархів і представників олігархів. На жаль, багато прогалин в законі, як забезпечити безпеку цього реєстру, щоб туди одразу не внесли весь перелік клієнтів Приватбанку, наприклад, як пов'язані особи з олігархом. В реєстр будуть внесені, тобто всі юристи і лобісти, вони всі будуть зафіксовані як представники олігарха. Ми дізнаємося, до речі, про статки цих людей, що в них знаходиться у власності, в яких країнах. Я думаю, цікаво буде українському народу це все побачити. Але лише побачити, бо ж закон не передбачає істотних обмежень чи санкцій для олігархів, кажуть у опозиції. Забороняється олігархам приймати участь в приватизації. Ну, по-перше, вони і так вже все приватизували, а по-друге, якщо вони ще щось захочуть приватизувати, вони просто це зроблять на якісь споріднені компанії. Чиновники теж декларуватимуть свої контакти з олігархом. Розмови, переписки, зустрічі. Але хто і як це перевірятиме, в законі не сказано. Та не олігархами єдиними ще один скандальний законопроект про податкові зміни теж сьогодні стояв у порядку денному. Деякі скандальні норми дещо змінили, як от пропозицію оподаткувати всі земельні ділянки у понад пів гектара. У нас багато людей, які мають 1,5-2 гектара, вирощують, самі продають. Чого це вони повинні
брать и еще платить налоги с того, что они сами зарабатывают своими руками, своим трудом. Сейчас поняли, что будет скандал, поменяли на объем реализации. То есть, если человек продает больше 72 тысяч гривен своей продукции, то он должен платить 18% налога. Это тоже неправильно. Та цей документ вирішили перенести на наступний пленарний тиждень. А ввечері нардепи зібралися на позачергове засідання розглянути 4 ФОПівські законопроекти, які зменшують фіскальне навантаження на підприємців. Але всі їх провалили. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Зі штовханиною, затриманням і перекритими дорогами. Під парламентом сьогодні зібралося одразу кілька мітингів із різними вимогами до нардепів. Не минулося без конфліктів. Чого вимагали пікетувальники, знає Даніл Снісар. Від ранку рух по Грушевського ускладнений, узбіччя вулиці заставлені автівками власників так званих «євроблях». Вимагають спростити процедуру розмитнення транспорту на іноземних номерах. Навпроти парламенту свою протестну акцію влаштували фопівці. Пікет розпочався із затримання Сергія Доротича, лідера руху «Сейф ФОП», коли той намагався прорватися до Верховної Ради через кордон правоохоронців. Після кількох годин у відділку Доротич повернувся під парламент, а там знову штовханини між фопівцями та правоохоронцями. Вимоги підприємців незмінні – це скасування обов'язкових касових апаратів та ухвалення законів про спрощену систему оподаткування. Ми всі тут стоїмо за себе, щоб ми могли працювати. Найчисельніша акція протесту у цей час тривала на площі Конституції. Тут зібралися тисячі прихильників опозиції, щоб нагадати владі про невиконані передвиборчі обіцянки. Міри на Донбасі немає, тарифи ростуть, ціни ростуть, соціальні виплати знижуються, пенсії маленькі. Тобто, що треба зробити? Щоб люди не критикували, давайте давити опозицію, давайте закривати канали, давайте переслідувати народних депутатів, які говорять правду. І єдина фракція, яка бореться послідовно за мир, яка відстоює інтереси людей, це наша фракція. Ми за своїх избирателей, ми за людей, які заслужують стабільності і добра в державі. І ми будемо це відстоювати. Сьогодні тисячі українців прийшли сюди, до найвищого законодавчого органу, з єдиною вимогою. З вимогою зупинити знищення країни, з вимогою зупинити бідність, з вимогою зупинити війну і політичні репресії. А ще переглянути бюджет на наступний рік. В опозиції до нього чимало запитань вимагають, зокрема, збільшити виплати для малозахищених українців. Цей бюджет – це їх приговор. Приговор, который они выписали себе, наша команда сегодня едина в том, чтобы победить. Победить сегодня бедность, нищету и неадекватную власть. И благодаря вам, благодаря поддержке миллионов украинцев, мы вместе обязательно победим. Учасники сьогоднішнього мітингу заявили про готовність щотижня збиратися під Верховною Радою, якщо чиновники їхні вимоги не виконають. Даніл Снісар, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер». Якби вибори до Верховної Ради відбулися найближчої неділі, то розклад сил у сесійній залі був би іншим. Принаймні, на це вказують результати опитування Центру соціальних моніторингів. Згідно із ними, прохідний бар'єр долають 5 партій, за «Слуг народу» готові віддати голоси майже 25% респондентів, за «Опозиційну платформу за життя» – 17%, трохи менший процент довіри має «Європейська солідарність», а «Батьківщину» готові підтримати 11% опитаних. Вдвічі менше має партія «Сила» і «Честь». Від сьогодні вся Україна у жовтій карантинній зоні, а це значить, що школи функціонуватимуть лише, якщо 80% їхніх працівників вакциновані, хоча б однією дозою. Для молодших класів і дитсадків зробили виняток, їх закриють тільки, коли регіон опиниться у червоній зоні. Театри та кінотеатри можуть бути заповнені до 2/3, у ресторанах не більше, ніж 4 людей за столиком, а у спортзалах – одна людина на 10 квадратних метрів. Носити маски у громадських закладах і транспорті, а також дотримуватися дистанції, залишається обов'язковою вимогою. Та це правила на папері. А чи змінило пожовтіння життя українців у реальності? Наші журналісти з різних областей це перевірили.
Івано-Франківщина, як і решта України, від сьогодні пожовтіла. Втім, зміна кольору не сильно змінила життя Прикарпатті. Принаймні, особисто я, коли вранці виходила з дому, очікувала побільше тих, хто носить маски. Втім, карантинних вимог не дотримуються навіть в громадському транспорті. Без масок не тільки пасажири, а й водії. На чому без маски? Ой, тільки що зняв. Пане водій, а ви чому без маски? Розказуйте. Охьова, а що вже треба маски? А за команди? За команди не було. Яка має бути команда? Що маємо їхати в масках. А це місто Тисмениця, і тут ситуація не краща. Водій міжміського автобуса без маски. Побачивши камери, чоловік тисне на газ і ледь не збиває нашу знімальну групу. У водіїв місцевих автобусів маски просто лежать поруч. Добрий день. Чому без маски? Я тільки зняв там. Ні, ви приїхали, ми дивилися, ви приїхали без маски. Маска є, все в мене і туди, і звідти маска є. Але ви приїхали без маски, люди виходили також без маски. Та вже люди без маски. Так. Ні, ми там стояли з іншої сторони, дивилися. Вони вже приїхали, ти скоренько маску знімаєш, бо треба виходити. Не відчули особливих змін із запровадженням жовтої зони і більшість її жителів. Єдине, що, мабуть, люди почали більше носити маски, тому що страшно. Для кого змінилося життя, так це для батьків школярів. Пані Наталя розповідає, старший син тепер на дистанційці. У школі вакцинувалося менше, ніж 80% вчителів. Це навчання дистанційне, це воно взагалі не навчання, це діти тупі, як то кажуть. На Прикарпатті у звичному режимі лишилося працювати менше, ніж чверть усіх шкіл. Частково на онлайн-навчання перейшов і ліцей в селі Клубівці. Директор каже, щепилися вже 70%. Я думаю, що в найближчий час, ми подолаємо цю планку 80%. Контролюючі органи, такі як Держпродспоживслужба, також Національна поліція, сьогодні вже почали активно працювати по всіх громадах нашої області з метою виявлення таких колективів, де не дотримуються цих вимог. Дніпро не стало винятком. Від сьогодні місто, як і решта по країні, почали жити за правилами жовтої карантинної зони. Головна інтрига дня. Чи сіли за парти школярі, а ще як працюватиме громадський транспорт і чи залишиться доступними до відвідування кафе і ресторани. 15 шкіл Дніпра мали би перейти на дистанційне навчання. 24-та школа у цьому списку. Нам не вистачало для того, щоб було 80%, не вистачало 4 вчителя. Однак за добу в закладі виправили статистику і подолали необхідний бар'єр вакцинованих педагогів. Я думаю, що ви сьогодні всі готові прийшли, да, на урок. Дітям потрібно навчатися в офлайн-режимі. У жовтій карантинній зоні жорсткішими стали вимоги до роботи кафе, ресторанів та кінотеатрів. Маскарпоне і вишневі конфітюри. Хорошо, давайте його. Кав'ярні й надалі приймають відвідувачів. Тут кажуть, і до сьогодні дотримувалися всіх вимог. Масковий режим, дистанція та дезінфекція. Наразі ми будемо просто попереджувати людей, що є велика вірогідність, що в красній зоні вже буде обов'язково сертифікат або не проходження ні в кафе, ні в торгові центри, нікуди майже. Самі ж жителі міста змін у повсякденному житті ще не відчули. Про жорсткіші обмеження знають, але дотримуються їх не всі. Особливо в транспорті. Так що я себе відчувалася. В транспорті дуже багато людей без масок. Основна маса. Тому, нікого не пугає. Та за порушення правил карантину передбачені чималі штрафи, пересічні містяни за свою безвідповідальність можуть заплатити від 17 до 34 тисяч гривень. А для посадовців суми можуть сягати 170 тисяч. На Кіровоградщині жовта карантинна зона значних змін не принесла. Однак це не стосується шкіл. Із 305 навчальних закладів в регіоні 155 від сьогодні перейшли на дистанційну форму навчання. А все через низький рівень вакцинації працівників. Краща ситуація з вакцинацією серед освітян у Кропивницькому. Із 40 шкіл до норми імунізованих не дотягли лише 3. Одна школа повністю закрита на дистанційне навчання, і дві школи працюють в змішаному форматі. Це означає, що в 17 школі, де відсоток вакцинації на сьогоднішній день 74%, працюють тільки перші-четверті класи. Та й ситуація з коронавірусом у Кіровоградської області доволі обнадійлива. На сьогодні в лікарнях зайняті не більше, ніж 10% місць. 8 пацієнтів підключені до апаратів штучної вентиляції легень.
тенденція йде до зростання. На протязі останнього місяця ми відмічаємо тенденцію до зростання захворюваності серед дітей. Якщо за весь серпень місяць було зареєстровано лише 9 випадків захворюваності серед дитячого населення, а ми дитяче населення вважаємо від 0 до 18 років, то за вересень місяць за 20 днів їх уже було 26. Також від сьогодні на дистанційному навчанні три найбільші виші Кропивницького. Олена Бринза, Жанна Дучак, Олена Мендалюк. Подробиці телеканал «Інтер». А от скільки триватиме карантин, залежить від українців. Так вважає міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, якщо більшість людей імунізується ще до Нового року, то вже навесні ми зможемо забути про обмеження. Наразі рівень вакцинації доволі посередній. Повністю щеплених тільки 5 мільйонів українців, а от хворих щодня більше. За останню добу близько 8 тисяч нових випадків. Тих, хто одужав, вчетверо менше, лише 2 тисячі. І найбільша кількість інфікованих на Харківщині, Дніпропетровщині, а також у Києві. В аеропорту Бориспіль приземлився літак із Кабула. На його борту сотні людей. Україні вдалося домовитися із режимом талібів про евакуацію. Переговори ці були тривалими, доволі важкими. У них із нашого боку брали участь і Офіс президента, і Міністерство оборони, і закордонних справ, і розвідка. Зараз у Бориспілі перебуває наша знімальна група, і мій колега Ігор Левинок з нами на прямому зв'язку. Ігор, я тебе вітаю. Чи вийшли вже люди, яких вивезли з Афганістану? І чи відомі якісь подробиці, як відбувалася евакуація? Вітаю, Наталю. Кілька хвилин тому літак із Афганістану приземлився у аеропорту Борисполя. На борту його було 96 пасажирів, здебільшого громадяни України, а також Канади і навіть піддані Ватикану. Серед евакуйованих пасажирів здебільшого етнічні афганці, які мають українські паспорти. Пропоную послухати, чому і за яких обставин вони покидали Афганістан. Хочу подякувати всім, які на цю евакуацію вони допомагали нам, спеціально офіс президента, президентська бюро, ембасі, МСВ і Міністерство оборони та особливо воєнні розвідки України. Это уже эвакуация, как вы в курсе, уже, по-моему, больше, чем месяц, да, начался. Но в это время, в месяц, мы очень пытались, чтобы попасть в аэропорту, не смогли. Группа эвакуации в это время всегда с нами были на связи, и нам звонили, как-то хотели, пытались нас забрать. Перемовини щодо можливої евакуації українських громадян з Афганістану проводили представники нашого МЗС за участю представників Головного управління розвідки Міністерства оборони, а також Офісу президента. До цих перемовин залучались також і представники інших країн, зокрема Туреччини, Пакистану та Катару. Можу сказати, що ці перемовини були вельми складними. Виліт тричі призначали і тричі його скасовували. Україна не залишає в біді своїх громадян, де б вони не знаходилися. Сьогодні чергова успішна операція з повернення наших громадян. Це міжвідомча операція, і всіх хвилює питання, у який спосіб формуються списки для повернення громадян. Списки формує МЗС. Зрештою, сьогодні зранку перемовини ці закінчилися успіхом, і літак успішно вилетів і приземлився у Борисполі. Наталія. Ігор, дякую. Це був Ігор Левинок з аеропорту Бориспіль, де приземлився літак із сотнею евакуйованих із Кабула людей. Затрусило. У Західній Україні сьогодні стався землетрус силою майже у 4,5 бали. Хто відчув ці поштовхи? Чи варто чекати нових коливань землі? Розкажуть мої колеги. Перші поштовхи поблизу Чорткова місцеві відчули близько 6 ранку. На записах із камер спостереження чути гуркіт. Видно, як хитаються метрові паркани, вмикається автоматичне освітлення. Коливання відчули і в домівках. Ліжком так потрясло, аж хатою потрясло.
Я думаю, що щось сталося, що тряснуло. У сусіда є трактор, я думаю, може, можливо, трактор він запустив, або, ну, не знав, що, або вітер такий сильний. Землетрус відчули не тільки в Чортківському, а й у Тернопільському районі, зокрема в самому Тернополі, а також і в сусідніх Чернівецькій, Вінницькій, Львівській, Рівненській, Івано-Франківській та Хмельницькій областях на відстані до 200 кілометрів. Зафіксували землетрус і в Європі у Потсдамському центрі. Надзвичайники повідомили, поштовх був із магнітудою майже 4, а в епіцентрі його сила могла сягати навіть 6. Це був землетрус, який спричинений тектонічними чинниками, тектонічними явищами. Очевидно, один з місцевих тектонічних розломів активізувався. Для України землетруси, які можна відчути, явище рідке. Утім, на Чортківщині за останні 2 роки їх фіксували вже двічі – у 2019 та 2020. Тоді магнітуда коливань була лише 2. Окрім того, схожий за природою землетрус на Тернопільщині фіксували 19 років тому. Його епіцентр був дещо північніше, поблизу Теребовлі. Тоді земні поштовхи навіть зруйнували будинки. Цікаво, що землетруси в цьому районі відбувалися і в минулі роки. Зокрема, відомий землетрус 1903 року. А координати його епіцентру майже ідеально співпадають з тим, що був. Науковці кажуть, це не останній землетрус у регіоні, місце сейсмоактивне і в майбутньому слід чекати нових поштовхів. Галина Якушко, Іван Сірецький, Жанна Дучак. Подробиці телеканал «Інтер». Після загострення раптове зниження напруженості на Донбасі сьогодні різко зменшилася кількість обстрілів. Режим припинення вогню станом на вечір противник порушив лише раз. Стріляв із протитанкових гранатометів і кулеметів. Утім, не прицільно. Та українські бійці кажуть, що такі затища часто бувають оманливі. Більше розкаже Руслан Сміщук. Передові позиції поблизу Авдіївки до околиць окупованого Донецька звідси декілька кілометрів. Переміщатися зовні категорично заборонено. Кожен метр цих укріплень під прискіпливим ворожим наглядом. Ні, тут нормально. Щоб вам було безпечно. В принципі, я все бачу. Всі знають, що якщо спостереження, то недовго тривали, а також застосовувати ТРК. Цим же самим вони не видають себе і зберігають своє життя. Наразі тут тихо, але ще зранку ці позиції накривали ворожі снаряди. Але вояки подбали про безпеку, тож обстріл минувся без постраждалих. Сьогодні, як і зазвичай, під час таких атак у повітрі помічають безпілотники. Сьогодні зранку 6 годин ранку вже був обстріл, 8 з розривів мін було недалеко від наших позицій. 82-й калібр. Сьогодні був зриві. Буває 120-й. БПЛА використовують, да, і зачасту літають над нами, навіть наблюдаємо їх. Тільки чути звуки і все. Такі обстріли тут чи не щодня, розповідають вояки. До того ж, супротивник дедалі частіше застосовує важкі калібри. Застосовує різні види озброєння. Це стрілецьку зброю, але в основному це артилерія. Це міномети, крупні калібри, зокрема у сусідів це практикується. Невдовзі поблизу лунають вибухи та постріли. Ворог атакує сусідні укріплення. Приходить мін, а саме 82-го калібру, та поодинокі вистріли противника. В даний момент часу вони починають вже провокувати. Тож нас відводять подалі від передової. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». До виборів декілька днів. Розрив між головними конкурентами мінімальний. Вже цієї неділі німці голосуватимуть за новий склад парламенту і опосередковано за наступного канцлера країни. Наразі найбільші шанси на перемогу в СДЕКів, партія, яку веде на вибори Олаф Шольц, згідно із соцопитуваннями, лідирує із розривом у 3%. Чому політсила, яку вважали аутсайдером перегонів, раптом вибилися у фаворити? І хто такий Олаф Шольц, який може стати наступним канцлером? Розкаже Тетяна Логунова. Ми вже чимало зробили, але можна досягти більшого. Я борюся за мінімальну зарплату 12 євро за годину, щоб 10 мільйонів працівників отримували більше, за будівництво 40 тисяч нових квартир щороку, за стабільні пенсії, за захист клімату. І тому прошу віддати мені свій голос.
Це передвиборчий ролик Олафа Шольца, кандидата в канцлери Німеччини від соціал-демократичної партії. Політсили, яка стала справжньою сенсацією цієї парламентської кампанії. Ездеки, яким ще навесні прогнозували в найкращому разі третє місце на виборах, наразі лідери соцопитувань. І все завдяки вдалому вибору кандидата в канцлери. Обираючи парламент, німці голосують за партію та її політичну програму. Але зараз, коли йде, здавалося б, незмінна Ангела Меркель, питання її наступника вийшло на перший план. І тут ездекам пощастило. Вони підібрали кандидата, якого виборці вважають кращим за претендентів від інших політичних сил. Шольца хочуть бачити канцлером понад 40% виборців. Для порівняння його основних конкурентів Арміна Лашета та Анна-Лену Бербок не більше як 20%. Рецепт його популярності вже пояснили політологи. Шольц – найдосвідченіший із кандидатів. Був бургомістром Гамбурга, міністром праці і соцполітики, а останні 4 роки пропрацював віце-канцлером і міністром фінансів в уряді Меркель. У нього чітка соціальна програма, а ще він майже в усьому копіює Ангелу Меркель. Той же виважений тон, міміка і навіть жести. Виборці визнають, що в Шольца найбільший досвід роботи на державних посадах. І він справді дуже схожий на Меркель. Обережний, виважений, стабільний. Ангела Меркель, щоправда, просто з трибуни Бундестагу порадила німцям не голосувати за ездеків та Шольца. Але той не образився. І вам спасибі за спільну роботу, пані федеральна канцлерко. Повторює Шольц зовнішньополітичний стиль канцлерки, хоча ездеків традиційно вважають більш проросійською партією. Наразі від Шольца не чули нічого, щоб до нього не говорила Меркель. Він за запуск другого північного потоку за умови збереження транзиту Україною, проти постачання Києву зброї, засуджує анексію Криму і агресію Росії на Донбасі, але вважає, що ЄС повинен вести прямий діалог із Москвою. І поки що не бачить перспектив вступу України в Євросоюз та НАТО. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці німецьке бюро телеканалу Інтер. США та Франція оголосили про мир. Президенти двох країн домовилися про відновлення відносин. Вашингтон навіть повернеться посол Франції, відкликаний тиждень тому. На чому зійшлися, розкаже Вікторія Парфенюк. У відносинах Франції і США – відлига. Після розмови очільники держави оголосили перемир'я. У Білому домі заявляють, уже наступного тижня посол Франції повернеться до Штатів і продовжить роботу. Тон розмови був дружнім. Цей дзвінок став, як ми сподіваємося, як президент сподівається, кроком до повернення нормальних, важливих і постійних взаємин Сполучених Штатів і Франції. Розмова тривала близько 30 хвилин. Почубилися країни через будування підводних човнів для Австралії. Договір на це наразі оцінюють у 60 мільярдів доларів. Угоду спочатку уклали між Парижем і Канберою, проте Вашингтон запропонував останній, привабливіший контракт. І угоду з французами розірвали. І коли США вже вдалося налагодити контакт із Францією, то Австралію в Парижі все ще ігнорують. Ми намагалися домовитися про розмову з президентом Франції, та наразі такої можливості немає. Проте ми будемо терплячими, розуміємо їхнє розчарування. Це було дуже складним рішенням, і, звичайно, нам довелося змиритися з тим, що це не сподобається французькій стороні. Президент Макрон ще жодного разу ситуації не прокоментував. Через образу не прилетів і на Генасамблею ООН до Нью-Йорка. А минулого тижня Франція відкликала послів як із США, так і з Австралії. Домовленості країн вдарили не лише по Парижу, а й по всьому Європейському Союзу. Залучена до контракту мала бути німецька промисловість. Демонстративно обурились і в Брюсселі. Там кажуть, що тепер навряд чи зможуть надати австралійським фермерам пільговий доступ на ринок яловичини та молочних продуктів ЄС. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал Інтер. Золоті кіловати. Євросоюз шукає шляхів, як приборкати ціни на електроенергію. Вони зростають шаленими темпами. Що саме хочуть робити і до чого тут другий північний потік, розкаже Олена Абрамович.
Ціни на електроенергію за півроку зросли втричі. З такою проблемою зіткнулися Іспанія та Португалія. Середня вартість мегаватт-години в цих країнах – 175 євро, а в Британії цифра зовсім приголомшує – 183 євро. На сьогодні це найдорожчий тариф у Європі. Раптові цінові сплески пережила і низка інших держав, тож міністри енергетики ЄС зібрались порадитись, як це зупинити. Тут справді є про що говорити, адже за останній рік ціни на енергоносії разюче зросли. На електроенергію та газ більш ніж на 40%. Це ненормально ні для економіки, ні для громадян. Тут необхідні міжнародні зусилля, щоб захистити людей. З одного боку зменшити викиди заради клімату, з іншого уникнути енергетичної бідності. Спроба відмовитись від виробництва електрики шкідливими для довкілля шляхами, зокрема спалюванням вугілля, підвищила попит на газ і, відповідно, зросли ціни, пояснюють аналітики. Вплинув на ситуацію і новий російський газогін в обхід України. Щоб пришвидшити запуск другого потоку, Кремль вирішив продемонструвати Європі, що таке дефіцит газу. На Європу вплинуло рішення Москви скоротити постачання блакитного палива через Україну. Вона не забронювала потужності українських трубопроводів на жовтень. Через менше, ніж зазвичай, обсяги постачання газу, європейські резерви, які використовували для зберігання запасів на зиму, тепер значно скоротилися. Міжнародне енергетичне агентство цього тижня закликало Росію збільшити експорт газу, щоб подолати кризу. І щоб ЄС міг як слід підготуватися до зими. Водночас європейські міністри вирішили, що державам слід підготувати низку інструментів для штучного стримування цін. Скоротити податки на виробництво електроенергії, запровадити субсидії. Є інструменти для негайного вирішення ситуації. Це політика щодо ПДВ та акцизів, пряма підтримка споживачів, а також спеціальні заходи для домогосподарств та малого бізнесу. Погодились міністри з тим, що ця ситуація продемонструвала, наскільки погано бути залежним від чужого газу та енергоносіїв. І ще раз наголосили на необхідності пришвидшити перехід на відновлювані джерела енергії та модернізувати будівлі і підприємства, щоб знизити рівень споживання енергії. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Україні тарифи на електрику, а також на тепло і гарячу воду можна знизити завдяки газу власного видобутку, так вважають у Київраді. І за ініціативи опозиції столичні депутати ухвалили звернення до «Нафтогазу». Пропонують спільно розробляти родовище, аби зменшити тягар комунальних платежів. Діло в тому, що наш газ на сьогоднішній день, ну, це... Не я первый раз озвучиваю, он стоит, себестоимость его, это 100 долларов. Ну пусть это 3000 гривен, но пусть он стоит 4000 гривен. Да? А у нас в тарифе заложено сейчас, ну, вот на сегодняшний день, мы еще ожидаем, что он будет расти, больше 7000. То есть мы уже можем в два раза уменьшить цену на тепло, на горячую воду, на электрическую энергию, которая производится на наших предприятиях. Зафіксувати ціну на газ закликав уряд мер столиці Віталій Кличко. За його словами, для бюджетних установ вартість газу має бути утричі нижчою, а місцеві бюджети не в змозі погасити різницю, аби зберегти тарифи для населення у минулорічному рівні. Ося це міст України, це стосується не тільки міста Києва, і інших міст в країні, запропонувала центральній владі зафіксувати ціну на природний газ для бюджетних установ до кінця опалювального сезону на рівні 11,2 гривень за 1 кубічний метр замість ринкових 35. Півмільйона за дитину. Працівники СБУ затримали двох чоловіків, яких підозрюють у викраденні доньки депутата Полтавської облради. За її звільнення вимагали 470 тисяч доларів біткоїнами. Слідчі з'ясували, що схему цю організував чоловік, який перебуває зараз у київському СІЗО. Його обвинувачують у вбивстві. Спільника він знайшов через інтернет. Батьків дитини тероризували погрозами два тижні. Наразі викрадачі знаходяться під вартою. Вчитель-наркоторговець у Хмельницькому, один із педагогів, на перервах продавав своїм учням амфетамін. Як повідомили поліції, затримали викладача просто на гарячому. За такий бізнес чоловікові загрожує 10 років ув'язнення.
Битва за кожне місце. В Івано-Франківську сотні батьків другу добу намагаються записати дітей у новий садочок. Люди буквально окупували місцевий ЦНАП, навіть ночували під стінами. Чим завершилася ця епопея, бачили мої колеги. Перший день жовтої зони, а в центрі Івано-Франківська – аншлаг. Майже півтисячі людей штурмують центр надання адмінпослуг. Кожен намагається потрапити першим, аби записати дитину в садок. Стоїмо в черзі, щоб отримати електронний талончик на чергу. Тетяна в черзі ще від учора з 5:00 вечора. Розповідає, ніч провела тут, адже щогодини перекличка, і кого немає із списку, просто викреслюють. Від учора в черзі також Ірина. Записати дитину в садочок намагається вже 3.5 роки. Та безуспішно, усі заклади переповнені, тому тут готова чекати стільки, скільки доведеться. Уявіть, в моєму містечку 46 будинків, в кожному будинку 36 квартир. Садочок розрахований, наприклад, цього року набирають одну групу, для моєї дитини, моєї вікової категорії, одну групу 30 дітей. Що робити? Новозбудований садочок «Джерельце» відкрили в Івано-Франківську лише місяць тому. Реєстрація в дошкільний заклад мала початися сьогодні зранку, розповідає франківчанка Наталія. Утім, батьки почали формувати чергу ще від учора. Я чисто випадково через соціальні мережі бачу, що відбувається такий ажіотаж навколо ЦНАПу. Я лишаю малого свекрухи, за 100 кілометрів просто сідаю на перший автобус, їду в Івано-Франківськ і прибігаю сюди. У списку Наталя виявилася аж 246-ю, а місць лише 200. Жінка на 8-му місяці вагітності, тож вирішила не ризикувати здоров'ям майбутньої дитини. Після довгих переконань і виклику поліції, інші батьки дозволили їй піти додому і не викреслили її із списку. Сказати, що я обурена, це нічого не сказати. Для чого це потрібно, якщо можна цивілізовано прийти у день відкриття? Реєстрації, стати в чергу і зареєструватися. Люди кажуть, було б в місті більше садочків, такого б не сталося. Я тут вчора від першої години дня стою за тим, щоб моя дитина попала в садок. Враження, звичайно, негативні. Я повторюю ще раз, обслуговує 3 віконечка, 8, 9 і 10. Будь ласка, тепер, будь ласка, по вашому списку, який ви, або по тій черзі, яку ви сформували, заходимо по одному. О 9:00 ранку за складеним списком люди почали заходити в ЦНАП. Ми з сім'єю тут від 9:00 ранку ще від вчора. Очікую, що моя дитина піде в державний садок, бо зараз вони ходять в приватний, і ми платимо досить велику суму грошей. У департаменті освіти міськради кажуть, на такий сценарій очікували. Охочих більше, ніж місць у закладі. Утім, проблем із садочками в Івано-Франківську немає, наголошує чиновник. За останні 5 років, каже, у місті збудували 9 нових. І нині дошкільною освітою захоплені 98% дітей. Тут є суто якийсь людський фактор. Дана ситуація, це десь було прогнозовано, напевно, тому що коли відкривається новий заклад дошкільної освіти, напевно, вони користуються підвищеною популярністю. Аби ситуація більше не повторилася, у міській раді планують запровадити онлайн-реєстрацію, яка нині діє для запису в перші класи. А щоб люди не ночували під стінами ЦНАПу і цієї ночі, всіх зареєстрували, і тепер кожен зможе прийти в установу вже на визначену годину. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Скульптури, відеоінсталяції, живопис. У столичному Пінчук-арт-центрі незабаром відкриється нова виставка. І це не просто виставка, це міжнародний конкурс. Свої роботи там представили молоді художники з усього світу. Переможців обиратимуть у грудні, а сама експозиція працюватиме до лютого. Експонати вже показали журналістам, і їх бачила наша Ірина Розова. Молоді художники з усього світу перетворили українську галерею на вузол сучасного мистецтва. Роботи привезли з Болівії, Сінгапуру, Ефіопії, США, Афганістану та країн Європи. І не тільки, аби продемонструвати мистецькі тенденції, а й поборотися за премію Future Generation Art Prize 2021. Як на мене, ця експозиція дуже незвична. Вона схожа на наш світ у сьогоденні, у минулому і майбутньому. Насправді це погляд понад 20 митців на світ – і кожен надзвичайно захопливий. Тому той, хто хотів би сюди прийти, повинен мати час, щоб збагнути все, над чим не задумувався раніше. Скульптури, відеоінсталяції, живопис та навіть перформанс. Це виступ акторів наживо. Заполонили всі поверхи Пінчук-арт-центру. Ось ці дерева пахіра, що нібито в підвіженому стані, приїхали з Гонконгу. Автор створив роботу 2018 року після тайфуну, який виривав рослини з корінням. Але за часи пандемії інсталяція набула нового значення.
От що, власне, спільного, спитаєте ви мене? Це обмежене спілкування, певний режим, коли немає можливості зустрітися з друзями, знайомими, вийти в люди. Так, ми приречені перебувати в одному маленькому просторі з нашою родиною, але все ж таки це не те, чого хотілося б. А це саме той перформанс, який вигадав англійський художник і хореограф Алекс Бачинський-Дженкінс. Двоє акторів торкаються один одного. Цими жестами автор передає, як відчуття впливають на соціалізацію. Ця робота називається «Федеріко». Вона базується на хореографії доторків. Ви бачили, що хлопці торкаються руками один одного, стоячи навпроти. І тут дуже комплексна передача рефлексії людських почуттів і взаємозв'язку. Ярема Малашчук і Роман Хіме на виставці представляють Україну. Інсталяція «Як це зроблено?» – кінорозповідь про Івано-Франківський завод «Промприлад», який нині в стані модернізації. Нас зацікавило з Романом якраз ця зона переходу. Зона переходу з одної епохи в епоху іншу, сучасну. І все, що відбувається, всі трансформації, які відбуваються в цьому зоні транзиту. От і в нашій роботі зображуються як і працівники старого заводу, так і працівники різних креативних кластерів. В конкретне співіснування через стіну різних не те, щоб за світоглядом людей, а за поколіннями. Старі працівники співають, нам не потрібні заплати, нам потрібен одяг, а нові працівники говорять, що їм мало роботи, їм потрібен весь завод. Побачити і оцінити експонати всі охочі зможуть від цієї суботи до лютого. У грудні міжнародне журі обере переможця та головного володаря премії, яка становить 100 тисяч доларів. Ірина Розова, Василь Дендін, подробиці, телеканал «Інтер». Такі в нас сьогодні новини. Затишного вам вечора і побачимо завтра.